Лідер радикальної партії Олег Ляшко може втрапити за ґрати на 5 років за вчорашню бійку із нардепом від «Слуги народу» Андрієм Герусом. Поліція Київщини відкрила кримінальне провадження за статтею про погрозу насильством державному діячу. Усе сталося напередодні в залі офіційних делегацій ВІП-терміналу аеропорту Бориспіль. Олег Ляшко нібито випадково зустрів Андрія Геруса у залі офіційних делегацій, запитав, чому «Слуга народу» не в загальному терміналі з народом. Потім дорікнув імпортом електроенергії з Росії. Далі почалася штовханина. Герус у відповідь назвав радикала захисником бізнесу Ріната Ахметова і натякнув, що конфлікт Ляшко спровокував навмисно задля скандальної картинки. Сварку від самого початку знімав помічник Олега Ляшка. І хоча ні Герус, ні Ляшко із заявами до поліції не зверталися, замість них це зробила служба авіаційної безпеки. Після її звернення відкрито кримінальне провадження. Ахметов купляє? Ні, ти купуєш, Ахметов руками. Руки забери. Забереш ти. Іди нахуй отсюда. Я сказав, іди із зода, ти за народні гроші ходиш по зоду.